Доброго дня! На каналі «Поділяцентр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Учасник Майдану та антитерористичної операції Федір Пронак створює в Ярмолинцях військово-патріотичний клуб «Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини» районної організації Товариства сприяння обороні України. Клуб офіційно ще не відкрився, але 22 школярів місяць як відвідують заняття та готуються до виступу на відкритті організації в травні цього року. Коли я був ще в Щастино, в Луганській області, на фронті, на моїх глазах підірвався хлопчик 10 років на розтяжці. Із цього все й почалося, каже Федір Пронак. Він створив військово-патріотичний клуб у Дунаївцях, а тепер в Ярмолинцях. Тут учасник АТО, демобілізований з фронту після важкого поранення, купив за державний кошт частину будинку. Подвір'я охороняє двійку вівчарок. Одна з них, Кіра, 80 діб, була з господарем на фронті. Шукала на блокпостах боєприпаси в машинах. За сумлінну службу Кіру нагородили медаллю «За службу державі». У господаря, старшого сержанта, командира відділення теж є нагороди, та носить він не всі. На парадній формі нагрудні відзнаки за відвагу, за участь в АТО, учасник Євромайдану та волонтер. А це навчальна зброя, яку Федір Пронак, каже, купив за свою пенсію. Тут страйкбольні гвинтівки, які стріляють кульками, пневматичні пістолети, навчальні гранати, пневматична гвинтівка зі снайперським прицілом. Із цієї зброї старшокласники стріляють у тирі Ярмолинецької районної організації Товариства сприяння обороні України. Його голова каже, стрілецький тир тільки почали облаштовувати, а бажаючих навчатися володіти зброєю багато. Товариство сприяння обороні України – це організація, яка в першу чергу повинна створювати такі організації. Тому ми і створили цей клуб, військово-патріотичний клуб, для того, щоб діти тягнулися до нас, щоб дійсно їх виховувати патріотами, щоб вони вміли захищати свою батьківщину. Не на словах, бо ми можемо багато говорити, а іменно на ділі, щоб вони прийшли, щоб вони вміли стріляти, щоб вони вміли захищатися, щоб вони жили інтересами своєї держави, щоб вони вміли співати в кінці кінців. Ці учасники молодіжної козацької січі Ярмолинеччини, старшокласники 1-ї НВК гімназії, готуються до показового виступу на відкритті організації в травні цього року. По-перше, тут не скучно. Я хочу вкласти свій внесок в історію України. З самого маленького, напевно, про це мрію. У мене всі служили в армії, і мама, і бабуся, і дідусь, і тато. Школярі місяць, як займаються в клубі, тричі на тиждень опановують рукопаш, метають навчальні ножі, стріляють з навчальної зброї, вчаться надавати першу медичну допомогу та грати на гітарі і співати патріотичних пісень. Створення самого клубу на часі, тоді, коли в Україні йде неоголошена війна, коли треба піднести питання патріотизму на той рівень, на який воно має бути зараз в країні. У нас в районі ми практикуємо впровадження всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цінність, я вважаю, що цієї військово-патріотичної організації, вірніше, військово-патріотичного клубу, полягає в тому, що вони у нас будуть задіяні до цієї військово-патріотичної гри «Джура». Керівник клубу їздив зі своїми підопічними в Київ на марш, присвячений 125-й річниці Всеукраїнської організації «Сокіл». Федір Пронак каже, такі заходи сприяють вихованню патріотизму. Сам каже, відчув себе патріотом на Майдані. Я не був патріотом, чесно скажу. Я не знав, що таке червоний чорний прапор, я не знав, що таке Бендерина. Ну, коли я попав на Майдан, і цей патріотичний дух на Майдані, це як, знаєте, як Запорізька Січ, такий дух, я вам кажу, там стаєш реально патріотом. Федір Пронак каже, смерті побратимів на Майдані та на фронті забути важко, але це не привід падати духом. Дорогі мої побратими, треба зайнятися собою чим-небудь. Тобто або працювати, або займатися військовими патріотичними вишколами. Відкриття клубу планується на травень цього року. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділяцентр». Марш героїв до Дня Героїв Небесної Сотні відбудеться сьогодні в Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, марш розпочнеться о 16-й годині поруч з пам'ятником Ангел Скорботи. Учасники пройдуться вулицями Проскурівська, Подільська, Кам'янецька, Героїв Майдану до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбудеться покладання квітів та панахида за загиблими учасниками Майдану. За словами Ірини Бачинської, у зв'язку з меморіальними заходами, на центральних вулицях міста, де проходитиме колона, рух транспорту обмежить.
Сьогодні у Хмельницькому покажуть монологи війни. У виставі про події російсько-української війни задіяні непрофесійні актори. Автор ідеї постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтв Володимир Павловський, каже, ідея народилася в Дніпрі завдяки його студенту, актору театру імені Тараса Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на сході країни та був поранений. За словами Володимира Павловського, разом вони вирішили відтворити на сцені тему цінностей, які допоможуть людям пережити воєнні часи. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому вистава ставиться вперше. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Прем'єра відбудеться у Хмельницькому міському будинку сьогодні о 18-й годині. Вхід вільний. Сьогодні до 21-ї години на всіх телеканалах Суспільного триватиме спеціальний ефір до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. А інформаційні випуски змінять час свого виходу в ефір. Упродовж цього дня безперервна реклама на суспільних телеканалах «UA1», «UA Культура», «UA Крим», а також в ефірі всіх телеканалів регіональних філій Суспільного, в тому числі «Поділля-Центр», виходитимуть студійні програми та включення із регіонів, столичних пам'ятних місць та за кордону, прямі трансляції офіційних заходів та документальні стрічки про трагічні дні 2014 року. Лише цього дня, під час проведення 12-годинного спецпроекту «День пам'яті Героїв Небесної Сотні», інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 15-й та о 21-й годині. У Хмельницькому подорожчали поховання. За словами начальника спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергія Бортника, взимку вартість такої послуги може сягнути понад 2,5 тисячі гривень. Раніше ця сума складала 1206 гривень. Сергій Бортник каже, взимку люди помирають частіше, у день 12-15 поховань, влітку – 5. За рік в середньому в Хмельницькому ховають 2 тисячі людей. Викопати могилу займає 4 години, залежно від складності ґрунту, розповідає Юрій. Чоловік працює копальником могил на кладовищі Шаровечка вже 11 років. Каже, взимку доводиться копати яму по 5-6 годин. Юрій копає мінімум одну могилу, іноді 2-3. Різні ґрунти є, це дуже тяжкі. Різні ґрунти є. Є дуже складні ґрунти, тобто своя специфіка роботи. Коли є якісь великі труднощі, мерзлота велика, то хтось виходить на допомогу. Все залежить від того, на яку годину призначені похорони. Адже мерзлий ґрунт потрібно відбійником збити. У нас є для цього техніка. Скажу одне, ще жодні похорони не зірвали. Останнім часом частіше використовують новий метод копання ям для поховання – механізований, який майже вдвічі дешевший за ручний і в середньому становить 500 гривень за стандартну яму, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Такий вид копання використовують на нових кладовищах. Аби здешевити поховання, комунальна служба пропонує ще й соціальні труни власного виробництва, ціна якої в середньому – 1200 гривень. Аварійні дерева, які ми вирізаємо на кладовищах, ми їх розпускаємо на дошки із тих же дошок. Ми виготовляємо домовини та хрести, які є соціальними, як ми їх називаємо. Ціна в середньому коливається, найдешевша домовина від 450 гривень, це домовина соціальна. І найдорожча домовина з тих, що ми виготовляємо, це близько 1500 гривень. Ціна на послугу катафалка комунального підприємства не змінювалася і становить в середньому 600 гривень, розповідає начальник ритуальної служби Сергій Бортник. За його словами, підприємство поступово відмовляється від штучних вінків та квітів. З цієї весни ми вже купили теплицю і плануємо теж починати вирощувати живі квіти, які от будемо продавати для населення. Я думаю, це буде роза, хризантема, гвоздика. Будь-який житель обласного центру може розраховувати на допомогу на поховання, навіть якщо ніде не працював і не отримував пенсію. В обласному центрі такі виплати нараховує управління праці та соціального захисту населення. Перша – за кошти міського бюджету. Сума становить 1220 гривень, каже перший заступник начальника управління Людмила Погорілець. На таку виплату мають особи, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які не є підприємцями, не працюють і не є пенсіонерами. Людина може звернутися
за померлого на протязі 6 місяців від дня смерті даної особи. Другий вид виплати – це виплата за кошти обласного бюджету, це виплата інвалідам війни і учасникам бойових дій. Виплата складає 1410 гривень. Отримати соціальну виплату на поховання можна протягом календарного місяця після моменту звернення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено. Нагадую, наступні наші телевізійні випуски вийдуть в ефір о 15-й та о 21-й годині. До побачення.